Всем привет! Вы на канале Мотолайф, я Комбат, и у нас очередная поездка в рубрике «Украина глазами байкеров». И у нас сегодня на рассмотрении Меджибийская фортеця. Где это находится и что в ней, смотрите в этом видео. Так, Меджибурский замок. Вход стоит сюда 50 гривен с человека. Если вы хотите экскурсию, заказывается дополнительно. Вот, буклетиков никаких нет. Дали вот такую листовочку почитать. Ну, это мы почитаем, потом я вам расскажу за кадром про эту крепость или это замок. Но здесь, походу, ведутся раскопки. Вот что-то какие-то откапывают, все что-то. Ну, видно, что реставрируется, потому что уже современный кирпич. Но здесь видно, что все старое. Как-то так. На территории замка вот церковь Святого Николая. Сейчас, может, свечечку поставим. А зараз з нами Олег Погорівець, комендант фортеці. Як правильно вона називається? Ну, це Меджибійський замок, Меджибійська фортеця. І це дійсно місце, куди варто приїхати, і притом не один раз. Один раз, щоб побачити наші музеї, другий раз, щоб побачити наші підземелля, а третій, щоб приїхати на мотозльот «Вервольф», який ми щорічно проводимо, ну, окрім цього року. О, зараз докладніше, будь ласка, розповісти нам про все це. Меджибійська фортеця – одна з найстаріших в Україні, тому що перша згадка про неї відноситься до 1146 року. Це був дерев'яний град, дерев'яна фортеця, яка тримала рубежі Київської Русі саме на півдні. Саме звідси завжди йшли орди печенігів, полоців та і монголо-татар пізніше. А ось вже після того, як ця фортеця була знищена в 13 столітті, дерев'яна спалена, в 14 столітті, коли ця територія увійшла до Литовського князівства, тут князі Корівятовичі будують вже кам'яну фортецю. І саме залишки цієї фортеці ми розкопуємо під час наших досліджень. Тут залишилися потужні фундаменти цієї фортеці, одна із веж, залишилися наконечники арбалетів від тої війни, яку тут вів великий литовський князь Вітов в 1393 році. Ну і зрозуміло, ця фортеця, яка вже була розбудована під час кінця 15-го на рубежі 16-го століття, вона має цей величезний такий периметр з рицарською вежею, з офіцерською вежею, з палацом Синявських і храмом, який знаходиться по центру нашого замку. А зараз розкажіть нам, я знаю, тут байкерський зльот у вас проходить. Так. В цьому році його не було. На жаль, прикро. Із-за коронавіруса. Плануєте ви в наступному році зробити? Так.
Трошки розкажіть про це. Традиційно в серпні місяці до Дня Незалежності України на території Межибільської фортеці проходить байкерський зліт під назвою «Вервольф». Організатори його – це наші хмельницькі байкери, Володя Чега. І дійсно, чим він цікавий, що кожного року він має свою тему. Наприклад, остання тема – це були вікінги, байкери-вікінги. Можете уявити, які вони робили костюми для того, щоб їздити по цій території, проводити тут різноманітні змагання. Ще попередні змагання були рицарська тема, козацька тема. І це відбувається не тільки на території фортеці. Ми здійснюємо такі величезні рейси до містечка Летичів, яке знаходиться поруч за 15 кілометрів, або до місця битви 1648 року, коли Богдан Хмельницький розгромив польські війська. Це ми пізнаємо свою історію, історію нашого краю, і під час цього фестивалю, під час цього зльоту не тільки дорослі, а й діти дізнаються багато дуже цікавого. Вони мають можливість познайомитися з нашими музеями, а це і археологічний музей, це і етнографічний музей, це історичний музей і музей пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років. Ну і зрозуміло, саме перебування на території фортеці, ночівля в наметах під цим небом, вона дуже заворожує, та така романтика, яку не отримаєш більше ніде. У нас продовжується цілий рік, продовжуються археологічні дослідження. Ми раді приймати завжди волонтерів, які приїжджають до нас, хочуть нам допомогти. Вони можуть поставити свій намет або ночувати в нас в приміщеннях і допомагати нам проводити археологічні дослідження. З останніх наших археологічних досліджень ми відкрили стіну, яка датується 14 століттям. Ось це от залишки, ось тут детачка, бачите, це товщина її більше 2 метрів, це стіна. Вона витримала оборону військ монголо-татар, вона виникла, боролася і між литовськими князями була війна. Але пізніше цей замок був розібраний і територію розширили до сучасного периметра. І ось під час цих розкопок ми знаходимо і монети того часу, і зброю того часу, наконечники арбалету, знаходимо шпори тих рицарів, які боролися саме в 14 столітті на цих стінах. Ще скажіть, це у нас державна власність, цей замок? І як іде фінансування? Зрозуміло. Ну так, Межибільська фортеця – це державний історико-культурний заповідник, який фінансується з обласного бюджету. І зрозуміло, всі ті проекти, які ми розробляємо, вони мають підтримку нашої місцевої влади. Я пам'ятаю, вам вистачає чи треба більше? Нам треба більше. Щоб ми сказали, що дайте нам більше, бо нам не вистачає на те-то. Нам, зрозуміло, не вистачає коштів, тому що реставрація – це дуже дороге задоволення. І з запланованих 63 мільйонів, наприклад, на цей палац, ми використали тільки 15 мільйонів. Зрозуміло, ми б вже сюди могли б зробити вже музеї там і запросити наших відвідувачів. Ну, але Межибільська фортеця, незалежно від фінансування, незалежно від політичних різних вітрів, завжди рада нашим відвідувачам, туристам, нашим волонтерам, нашим учасникам різноманітних фестивалів, історичних і байкерських. І зрозуміло, ми раді тим людям, які приїжджають і пізнають історію України не по підручниках, а тут, де можна доторкнутися до історії. Дякую. Прошу. Все, процвітання. Чекаємо. Чекаємо вас у Межибільській фортеці. Дякую. От така цікава розповідь у нас була. Зараз ми піднімемось на вежу. Що ж мені постійно везуть? Блін. На подъемы на какие-то постоянно, или вышки, или еще куда-то, даремся вечно куда-то. Все для того, чтобы вам все показать, блин. Еще немножко, еще чуть-чуть, и мы уже на самой вершине. Так, а вот здесь у нас музей Голокоста есть такой.
музей Голодомору. Открывайте двери. Такая у нас получилась экскурсия по Меджибийской фортеці. Рекомендую сюда приехать, классные фоточки можно поделать. Честно говоря, внутри немножко стройку напоминает, но, как уже сказали, здесь идут раскопки. Поэтому приходите, фоткайтесь. Очень понравился экстерьер самого замка, старинный. Просто веет стариной, и с этой стороны, допустим, видно, что старые камни, я не знаю, из чего он сделан, с каких камней, но он сохранился до этих времен. С другой стороны речка, Южный Буг, тоже очень красиво. Также на территории фортеці находится музей Голодомора 32-33 годов. Зайдите туда, почитайте, посмотрите, как бы задумайтесь. Ну так, в принципе, мне понравилось здесь, рекомендую сюда обязательно всем приехать. Ну и по традиции, если вам понравилось это видео, подписывайтесь на канал MotoLife, ставьте лайк, бейте в колокольчик, чтобы не пропустить следующую достопримечательность. И до встречи на дорогах. Пока!